Серед відомих місць, де харків'яни зміцнюють здоров'я – Саржен Яр. Тут щодня можна зустріти людей, які при морозній погоді занурюються в крижану воду. Розповідають, любителі здорового способу життя можуть роками не хворіти на грип чи ГРВІ. Да, нужно закаливаться. Это не народная медицина. Когда вы погружаетесь в холодную воду, для организма наступает стрессовая ситуация. Во время этой ситуации вырабатывается гормон счастья, серотонин. Вы можете добиться этого какими-то запрещенными веществами, можете добиться занятием в тренажерном зале, а можно добиться вот так. Не приходилось встречаться с такими болезнями. Ну, так все нормально. Я считаю, что спорт и зарядка – это... І купання – це прежде всього. Медики говорять, загартовування організм укріпляє. Рекомендують вдягатися за принципом багатошаровості, більше рухатись та не вживати алкоголь. При окремих симптомах радять одразу звертатися до лікарні. На 5-7 сутки болезні організм виробляє достатнє кількість антител для того, щоб побороти цей вірус. Але є ряд симптомів, які повинні насторожити пацієнта або його близьких. Это может быть температура высокая, которая длительно не сбивается никакими жаропонижающими препаратами, рвота, чувство нехватки воздуха, одышка, бледность кожных покровов, либо наоборот синюшность. Лікарі говорять, що при застуді за пакет препаратів в аптеці пацієнту доведеться заплатити близько 300 гривень. Якщо людина захворіє грипом, лікування обійдеться вдвічі дорожче. Ведеш здоровий образ життя? Наприклад. Не п'ємо, не куримо, гуляємо на свіжому воздухі. Купельні купаємося 19 числа кожен рік. Чай з малиною, аспіринчик, більше нічого. На Харківщині протягом першого тижня нового року на грип та ГРВІ захворіли більше ніж 4 тисячі мешканців регіону. Рівень захворюваності в цілому характеризується як низький. При цьому на Красноградщині він перевищений у 1,5 рази. Від переохолодження з середини грудня в регіоні постраждала 121 людина. Артем Листопад та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».